Понад 200 тисяч продуктових наборів уже доправлено в Донецьк гуманітарним рейсом Ріната Ахметова. Харчі роздають у всіх районах міста найбільш незахищеним верствам населення. Матерям-одиначкам, інвалідам, багатодітним сім'ям, сиротам, воїнам-афганцям та людям, яким понад 65 років. Волонтери кажуть, у пунктах видачі побільшало пенсіонерів, які звертаються по допомогу. Чимало з них не в змозі виїхати з міста і переоформити пенсію. А виплат вони не отримують уже кілька місяців. Є пенсіонер. Мені 69 років. Я не отримую пенсію вже 3 місяці. Де наше государство і що там робить? Пенсіонерам, які вже з год-год їли входять. Критична гуманітарна ситуація в Донецьку дедалі погіршується, адже в місто повертається друга хвиля переселенців. Гуманітарний штаб «Допоможемо» при фонді Ріната Ахметова планує всіляко підтримувати мешканців Донбасу і надалі.